Кримінальна хроніка. Приберіть дітей від екранів. На Дніпропетровщині впіймали покидька, який штрикнув 10-річну дівчинку ножем у шию, а потім зґвалтував. Новиною про звірячий злочин на своїй сторінці в мережі Фейсбук поділився заступник керівника Нацполіції України В'ячеслав Амброськін. Вже відомо, підозрюваному 28 років. Раніше він уже був судимий за сексуальне насилля. Правоохоронці кажуть, на школярку, що мешкала у сусідньому селі, педофіл вчинив напад у стані алкогольного сп'яніння. Після злочину зловмисник сів на двоколісного і намагався втекти, але патрульні затримали його в лісосмузі. Його жертва нині в лікарні, дівчинку прооперували, зараз їй конче потрібна допомога психологів. Раніше судимий за скоєння аналогічного злочину під погрозою застосування ножа зґвалтував дівчинку, після цього покинув її у кущах. Він 7 років мав строк позбавлення волі за скоєння попереднього злочину і зараз йому загрожує ще 15 років. Состояние тяжело расценено за счет травмы и кровопотери. И ребенок сейчас седируется, потому как очень большая психологическая травма. С ребенком работают уже психологи.